13 січня на календарі. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Реконструкція площі, ремонтні роботи, будівництво водогону, проект «Питна вода». Вифлеємська зірунька, конкурс для всіх. Презентували творчі доробки. Виставка «До дня веселя». На хабарі у $1500 США попався заступник голови правління Воловецького споживчого товариства Закарпатської облспоживспілки. Про затримання чергового чиновника-хабарника прозвітувала прокуратура Закарпатської області. Посадовець вимагав зазначену суму за надання згоди на укладання договору оренди приміщення для здійснення комерційної діяльності. Його викрили при одержанні неправомірної вигоди у своєму службовому кабінеті. Грошові кошти вилучили. Наразі вирішується питання про його затримання у порядку статті 208 КПК України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. У 2017 році загалом по Україні зареєстровано 1551 умисне вбивство. Розкрито ж з них 1387. Про це йдеться у підсумковій інфографіці Нацполіції України щодо умисних вбивств та замахів за 2017 рік, яку оприлюднив заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Згідно з оприлюдненими даними, на Закарпатті за 2017 рік розкрито 94% умисних вбивств та замахів. Хуські правоохоронці вилучили в чоловіка наркотики та боєприпаси. Під час санкціонованого обшуку будинку 36-річного жителя Вишкова поліцейські знайшли понад 500 грамів канабісу та 150 набоїв. Вилучене направлено на експертизу. В одній з кімнат будинку правоохоронці виявили суху подрібну речовину, зовні схожу на канабіс. Крім того, в приміщенні будинку чоловік приховував 149 набоїв калібру 4,5 мм. В Ужгороді триває реконструкція площі Георгія Кірпи. Знаходиться вона перед центральним залізничним вокзалом. Ремонтні роботи розпочалися ще восени минулого року та у 2018-му їх продовжать. Як виглядатиме оновлена площа та коли роботи планують завершити, знають мої колеги. Площа імені Георгія Кірпи в Ужгороді є однією з візитівок міста. Адже розташована перед залізничним вокзалом, вона стає першим місцем, яке бачать гості, приїжджаючи до обласного центру Закарпаття. Саме тому міською владою була ініційована її реконструкція, яка розпочалася ще восени минулого року. У 17-му році повністю було розпочато реконструкцію площі Кірпи. Змінення, по-перше, загальної кількості площі по даній території. Заміна, по-перше, вона була розподілена на дві частини виконання робіт, тобто зняття покриття, зняття, заміна старої ливневої каналізації, нові тротуари, прибордюрна частина і зміна самого ландшафту. Також на площі нове вуличне освітлення. Наразі тут вже встановлюють тротуарну плитку. А також частково нанесено перший шар асфальто-бетонного покриття. Зміни відбулися і на території зеленої зони. Нова площа відтепер матиме круговий рух, який полегшить насичений транспортний проїзд перед залізничним вокзалом. Як розповідають в департаменті міського господарства, як тільки дозволятимуть погодні умови, роботи продовжать. Я думаю, що при хороших сприятливих погодних умовах буде покладено до кінця черновий шар асфальтобетонного покриття, і вже з весни ми закінчимо даний об'єкт. Об'єкт буде закінчений тим, що буде покладено поверхневий остаточний асфальтобетонний шар, і буде повністю зроблена зелена зона на даному об'єкті. Самі ж ужгородці реконструкцію площі Кірпи вітають, адже тут не проводили жодних ремонтних робіт вже не один десяток років. Однак містян обурюють терміни. Кажуть, роботи приносять неабиякі труднощі у пересуванні. Та й реконструкція такого масштабу могла б бути набагато швидшою. Придумали вони дуже добре, дуже добре. Но роблять вони то дуже довго. Треба би то зробити, бо приїжджають туристи, приїжджають ці. Це ж має бути зроблено в течение двох неділь. Що не зробили? Що не роблять? Там розбити, на ПТФІ все повністю роздовбати. Потрібно було переходити через сюди дорогу, дивіться, зараз нормальну розвилку, вони не знають, чим то воно кінчиться тут. Мені кажеться, що потрібно, обов'язково. Я думаю, що покращиться, бо вид і вся розв'язка, та вся якось краще буде, тому що тут взагалі це недостаток, що там
ніяк не можуть домовитися, щоб ті дома знести та зробити нормальну площу вже. Завершити роботи згідно договору з підрядником повинні наприкінці весни. Реконструкція обійдеться міському бюджету в трохи більше ніж 4 мільйони гривень. З нового року українці повинні будуть сортувати відходи. З 1 січня 2018-го вступила в силу норма закону України про відходи. Згідно з документом, побутові відходи підлягають переробці. Українці повинні сортувати сміття за видами – папір, пластик, скло, метал, органічні відходи і викидати їх в різні контейнери. За недотримання норм сортування побутових відходів передбачені штрафні санкції. Для фізичних осіб – від 340 до 1360 гривень. Для посадових осіб – громадян суб'єктів підприємницької діяльності – від 850 до 1700 гривень. На Виноградівщині відкрили два довгоочікувані соціальні об'єкти. У селі Боржавське урочисто відкрили дитячий садочок, розрахований на 80 місць. Його будівництво почалося ще у 2007 році, однак через нестачу коштів багато разів призупинялося. Минулого року дитсадок у Боржавському внесли до переліку об'єктів Державного фонду регіонального розвитку, який передбачає співфінансування з місцевим бюджетом. Завдяки цьому будівництво нарешті вдалося завершити. Ще один довгоочікуваний об'єкт відкрили в селі Великі Кум'яти. Відтепер тут діє пункт екстреної медичної допомоги. Пункт забезпечуватиме екстреною допомогою сусідні Боржавське, Заводку, Онок та Шаланки. Загалом це майже 20 тисяч населення. На Хущині цього року планують реалізувати проєкт, який ще кілька років тому був затверджений відповідною програмою «Питна вода». Мова йде про села Сокирниця, Стеблівка, Крайниково, Данилово та Олександрівка. Як відомо, централізованого водопостачання у районі нема, тож проблема з питною водою в цих селах завжди була досить актуальною. Ще у 2012 році у Хустському районі затвердили програму «Питна вода», згідно з якою був розроблений і проект будівництва водогону на окремій території. Однак проект до цього часу лишався тільки на папері, а наразі районна влада нарешті взялася за його реалізацію. Для того, щоб забезпечити мешканців району питною водою, і була розроблена оця програма. Оця програма включала в себе подачу води від Сокирницьких свердловин до Стеблівки, до Крайникова, Данилова і Олександрівки. Проблема питної води актуальна для всіх сільських населених пунктів Хущини, особливо у літній період під час засухи. Однак найбільше проблем з водою виникає у жителів Олександрівки, а також і в інших прилеглих селах – Данилові, Крайникові, Сокирниці та Стеблівці. Вода у їх криницях солона. Проблема із водозабезпеченням в нашому селі сьогодні дуже актуальна, тому що практично все село потерпає від недостачі води, особливо період засухи. Водоносний шар, який у нас зараз є, де розміщено село Данилово, залягає 3,5-4 метри. Далі йде сольові пласти. Геодезичні зйомки на протязі 2010-2015 року були зроблені, і на основі геодезичних зйомок почав розроблятися проєкт. Проєктна кошторисна документація в кінці 2015 року становила біля 180 тисяч гривень. На той період часу районна рада виділила була такі кошти, але проєкт не був виготовлений в повному об'ємі або в повної мірі. Відтак, аби зрештою запланований проєкт реалізувати і вирішити проблему як таку, поділити його на кілька етапів. Я думаю, дуже хороший проєкт, щоб вже використати ці скважини по максимуму і забезпечити ці населені пункти, які передбачаються проєктом Стеблівка, Сокирниця, Крайникова, Данило, Олександрівка. Наразі проєкт допрацьовано, взяті заново проби води на аналіз із обох сокирницьких свердловин. За попередніми результатами, вода відповідає вимогам державного стандарту та санітарного законодавства і є безпечною. Тому зараз все опирається у кошти, які підуть на будівництво водогону. Але перш ніж будувати самий водогін, необхідно врахувати і те, що біля свердловин необхідно зробити будівлю насосну, яка б давала можливість не тільки викачувати воду із свердловин, але і подавати її по магістралі. У мене фільтр не збачиться. Мені, знаєте, так, головне, щоб ми за воду не платили, і все. З водою проблема, я думаю, у багатьох людей є, бо вода в колодязях недобра, во-первых. Вона для непіттєва, не дуже хороша, а влітку вона пересихає, коли жарке літо. Ми включаємося у фонд регіонального розвитку. Є в нас напрацювання для того, щоб
ми мали можливість війти у окрему програму Українського фонду соціальних інвестицій. Український фонд соціальних інвестицій на території Хустського району, на превеликий жаль, не працює. Тому ми делегацією в складі голови адміністрації, представників від ради депутатського корпусу хочемо поїхати до міністра соціальної політики з проханням, щоб Хустський район, але бодай цей один проект, щоб був включений у фінансування Українського фонду соціальних інвестицій. Наразі найвищий показник захворюваності на кір на Закарпатті, на Виноградівщині, Ужгородщині, Хустщині та Тячівщині. За даними МОЗ України, за 11 місяців 2017 року в Україні зафіксували 3382 випадки захворювання на цю недугу. Найбільше випадків зареєстровано в Івано-Франківській області – 1049 осіб, Одеській – 931 особа та Закарпатській – 416 осіб. В Одеській області вже п'ятеро людей померли від кору, з них троє дітей. Інтенсивне поширення інфекції спостерігається серед осіб, що схильні до кочового способу життя та не мають щеплень проти кору. У мисливських угіддях Закарпаття стартувала друга хвиля соціальної підгодівлі тварин. Щоб пережити зиму, диким тваринам потрібна допомога людей. Для цих потреб лісівники та користувачі мисливських угідь, єгері заздалегідь заготовляють корми для диких тварин, а саме сіно, солонці, зернові суміші, овець, пшеницю, ячмінь тощо. Зазвичай диких тварин підготовують 1-2 рази на тиждень. На Закарпатті у січні розсвіла сакура. Світлину, на якій зафіксовано дивину природи, поширив на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook «Закарпатець Василь Копин». Фотографію автор підписав: на календарі 12 січня в Мукачеві цвіте сакура. Конкурс «Фестиваль різдвяних колядок «Віфлеємська зірунька 2018» триває. Цього разу маленькі колядники дивували своїм співом та цікавими різдвяними сценками у місті Рахів. Як все було, дивіться у сюжеті. Практично кожен регіон в Україні має свої традиції святкування Різдва. Проте не у всіх областях прийнято колядувати. На щастя, на Закарпатті ця традиція збереглася. І на Рождество, як інколи називають це свято у нас, ми можемо практично всюди почути традиційні пісні про народження та життя Ісуса, про Божу матір, ангелів та святих. А послухати гуцульські колядки можна було цими днями у Рахові. Там уже у восьме проходить фестиваль «Віфлеємська зірочка». Гарну, добрий час, із Різдвом вітаю вас, із вечерею святою, із веселою колядою. Святкуйте той день, точно святкуйте день Христового Різдва. Прости, прогрішення дай нам, обновлення день Христового Різдва. Колядники ходять з дзвіночком і зорею, що символізує Віфлеємську зірку, яка вказує шлях до печери, де народився Ісус. Також учасники фестивалю переодягалися в костюми кози, ірода, пастухів, царів і розігрували християнські сюжети. Коляда лунала і за межами сцени. Вже після виступу перед будівлею Рахівської РДА, де й проходив захід, юні виконавці продовжують веселитися. Наче люди ваші перші хаті, що були ви завжди щирі багаті. Не дивлячись на свій юний вік, більшість дітей усвідомлює значення колядок і важливість дотримання таких традицій. Ми дуже любимо колядувати, бо ми прославляємо Ісуса. І так це оновляє віра про життя, про Ісуса, про святих. Ми так іще зароблюємо гроші, що колядуємо, та й можемо щось, наприклад, у церкву дати на добрий вчинок. Ми колядували на лісяній зільці. Мені дали за виступ подарок, та й мені дуже це подобало виступати. Батьки, бабусі та дідусі, керівники творчих гуртків, вчителі та просто гості заходу, які прийшли послухати різдвяні колядки та щедрівки, фестивалем задоволені і переконані, що такі дійства йдуть дітям лише на користь. Нам подобається і ми дуже раді, що організація цих свят вже продовжується з року в рік. Наші діти розвиваються, і моторика, і логіка, і нам дуже подобається.
дуже цікаво, прекрасно. Добре, що не забувають нашу традицію, таку, знаєте, гуцульську, таку народну. Все так, як вечерюють діточки і ми, ну, цікаво, то яка, просто слів нема. Дуже подобається, дуже гарно діточки виступали, молодці, дуже, дуже рада, що такий проводять таку флеємську зірочку. Діточки дуже всі старалися, дуже гарно, всі одягнуті, гарно співали колядки, молодці. Це у нас традиційне таке, не забуваємо, учимо дітей традицій народних, щоб діти не забували про флеємську зіроньку. І діти, кажуть, дуже задоволені призам і виграшам всім. Ми дуже дякні спонсорам. Люблять. Готувалися кожен день, люблять колядувати. Вони ще маленькі. Мета подібних фестивалів – популяризація традиційних святкувань Різдва і дотримання своїх цікавих звичаїв для передачі іншим поколінням. Приємно, що такі заходи підтримує і міська влада. Стараємося підтримувати гуцульські традиції, гуцульську культуру, підтримувати коляду і підтримувати наших надзвичайно обдарованих діточок. Цього року фестиваль проходить надзвичайно цікаво, надзвичайно урочисто. Такої кількості колективів ми ще не мали. І цього року всі отримують подарунки. Захід проходив за сприяння народного депутата України Василя Петьовки, від якого не лише кожен з учасників фестивалю, але і навчальний заклад, який вони представляли, отримав подарунки. Віфлеємська зіронька зібрала колядників і на Тячівщині. Вихованці ДНЗ та школярі початкових класів колядували та щедрували на сцені Тернівського будинку культури. Жодна дитина не залишилась традиційно без подарунків. Більше про святкове дійство – наш наступний матеріал. Один з етапів традиційного фестивалю «Віфлеємська зіронька» пройшов і у Тернові Тячівського району. Сьогодні в Тернівському будинку культури проводився дуже гарний і традиційний, який вже восьмий рік проводиться, фестиваль завдяки народному депутату України Василю Васильовичу Петьовки. Дуже приємно, що цей фестиваль проводиться і зберігаються традиції. Колядники відтворювали вертепи та співали різдвяних пісень. Щоб якомога яскравіше представити навчальний заклад на фестивалі, всі були одягнені у традиційні костюми. Кожного року колектив з Тернівського ДНЗ номер 2 бере участь у фестивалі «Віфлеємська зіронька». Радіють, що цього року конкурс проводиться у формі фестивалю, і всі діти виступають на рівних. Я думаю, що це для дітей дуже радісне свято, і цим іграшкам вони дуже будуть раді. На підготовку до фестивалю у дітей було небагато часу. Ми хотіли 2 тижні. Батьки радіють, що діти мають змогу брати участь у подібних фестивалях, адже це допомагає зберегти традиції народу. Я дуже рада, що такі проводяться фестивалі, конкурси, тому що діти дуже зацікавлені і дуже раді цим подаруночкам. Вони мають стимул до цього готуватися. Єдине, чого не вистачає дітям під час підготовки до різдвяного фестивалю – це час та приміщення. Хочу сказати, що вже й програма стала складніша, як була. Діти все залюбки виконують. Було б лише часу і було б приміщення. Дуже нам треба музичний зал. Фестиваль проходить за ініціативи та підтримки народного депутата Василя Петьовки. Кожен з колядників отримав солодощі, а подарунками також було нагороджено кожен навчальний заклад. Віфлеємська зіронька і надалі буде давати змогу дітям взяти участь у фестивалі та підтримувати традиції нашого краю. У Нижньому селищі, що на Хущині, колядували спільно кількома громадами. Тут відбулося так зване колядовання Хустецької долини, до якої входять 3 села – Копашнево, Нижнє селище та Нанково. Однак серед колядницьких колективів були й гості – відомі у краї велятинські молодички та заслужений академічний закарпатський народний хор. Усі подробиці у сюжеті далі. Сідове плеємо, де родився Бог плоті чоловіка. Да буду доце, поки ми туди ходимо, да пострижи хто, кого ми так мовимо. Молю
Господь Ісусе, ти так довгожданий. Дещо тя прошу Божого прощення. Я убогий пастир, новілий мій, православний вірі, постоянно буду. Третій рік поспіль в Хуському Нижньому селищі колядують цілою громадою Хустецької долини. Колядники з трьох сіл Копашнева, Нижнього селища та Нанкова збираються разом на коляду. Два роки назад була ідея, виникла така ідея колядувати трьома селами. В цьому році ми назвали, це була ідея наших хлопців молодих, Кошана Ярослава. Він каже, давайте назвемо наше колядування, колядування Хустецької долини. І так, якби ця ідея вже перетворилася в колядування трьох громад. Я сподіваюся, що об'єднане громад майбутнього. Цього року до спільної коляди приєднали ще й гості з району та області, тож програма колядування була дуже насиченою. Голоси колядників були настільки сильними та милозвучними, що й без музичного супроводу творили музику. Щодо текстів пісень, то кожне слово прославляло народження нашого Спасителя. Церковні хори та хори працівників культури Хустецької долини і розпочали різдвяний концерт. Років, чесно кажучи, десь може 60, як воно продовжується, цей спів церковний, який прославляє ім'я Господнє. Пилятинські молодички цього року теж завітали до селища, вони продовжили концертну програму, а за ними на сцену вийшов єпархіальний хор Хуської єпархії Української православної церкви. Добрий вечір вам! Ми прийшли до вас на свято. Ясний місяць випливає, щедрий вечір. І святим різдвом освітаємо святий вечір. Зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Цей хор був створений 8 років він має, коли приїхав наш всіми любимий владика Хуський Виноградівський Марк, він благословив, попросив нас і благословив нам створити такий хор, який зараз дуже часто в Хуській єпархії при участі у богослужінні владики Марка супроводжує молитвою і піснопівами його служіння. Виступ заслуженого академічного закарпатського народного хору під керівництвом Наталії Петій Потапчук, що має великий успіх на теренах України, не тільки став завершальним акордом традиційного колядування. Закарпатський колорит відтворили на сцені не лише колядками, піснями та музикою, а ще й танцями та сценічними костюмами. Ми віримо в те, що коли люди згуртуються разом навкруг молитви, навкруг якихось церковних заходів, то воно об'єднує. Відбувся колядницький захід за підтримки депутата Закарпатської обласної ради Василя Губаля. Якщо люди хочуть, якщо є бажання, є ідеї, їх треба підтримувати. Ну, ідея підтримувати колядування, звичаї наших дідів, прадідів, я рахую, що ліпшого придумати не можна. 10 Василів презентували свої творчі доробки на спільній виставці в Ужгороді. Напередодні Дня Василя в атріумі Закарпатської ОДА відкрилася виставка творів спілки художників України. Враженнями від полотен поділиться і моя колега Тетяна Легеза. Сьогодні в атріумі обласної адміністрації представлені роботи різних мистецьких напрямків. Є і скульптура, і графіка, і живопис та декоративно-прикладне мистецтво. Тут нині навіть співають колядки. Але є одне, що об'єднує всі ці твори, що саме скажемо згодом. У процесі сюжету, можливо, ви самі відгадаєте. Ось один з авторів робіт – скульптор Василь Роман. На виставці представляє три роботи. Розповідає, що з усього доробку обрав ті, які в інсталяції найбільше компонують між собою. Щоб їм було толерантно, зручно одна з другою.
Ну, і, може, улюблені твори. Роботи про те, що не є снігу. Я вибрав самі білі, білесенькі, такі, можна сказати. Ну, і якось, думаємо, під ялинку покласти. А це вже художник Василь Вовчок. Представляє на виставці 13 полотен, і кожен з них по-своєму передає закарпатський колорит. Тут нема портретів, то хіба що в скульптурах є такі портретні рішення, а це закарпатські пейзажі, зимові, осінні, літні. Це колорит Закарпаття, настрій, щоб передати. Свої роботи виставили 10 авторів, кожен з них міг би показати будь-яку їх кількість, але ви, ймовірно, здогадались, що об'єднує всі ці роботи саме ім'я авторів. І як казали раніше, вдохновителем всього цього, що ви сьогодні бачите, є пан Козьма, голова спілки художників України. Хоч він не Василь, але зато Васильович. Хочете? Ідея була моя, виникла вона 1 січня, коли я задумався над тим, що після колядів обов'язково треба розбудити всіх Василів, а вони, у нас їх багато, 14 чоловік в нашій організації, і зініціювати їхню виставку, щоб вони своїми творами порадували нас, трошки звеселили. Василі – це такі люди веселі, вони всі дуже такі відповідальні, організаційні. Нині виставку офіційно відкрили, триватиме вона до 20 січня, але за необхідності обіцяють її продовжити. Це було останнє повідомлення випуску, і вже в програмі «7 днів» у неділю ви побачите. Безпека та кошти, хто дбає про рівень злочинності. Міні-ГЕС, обговорення та продовження історії. Закарпатці колядують, свята тривають. Такою була інформаційна картина дня. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Вітаю вас зі святами. Ми ж побачимось у наступних випусках.